Я Данилюк Віталій Іванович, це мій брат Данилюк Руслан Іванович. Ну, я знаходжуся вже в військах в Збройних силах України з 14-го року. 14-й, 15-й, начало 16-го, 20-й, 21-й. І на даний час, коли об'явили військовий стан в державі, обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину. Я фермер. У мене є земля, займався землеробством, вирощував ягоду різних видів, смородина, маліна, клубніка, сад. Не говорити, я не бідував, бідно не жив. Мав я достаток повний, але це наш обов'язок навіть бути тут. Я йшов, брат сказав, що я піду з тобою, і ми вирішили бути тут вдвох. Так, до 24-го числа, коли розпочинались вже такі повномасштабні бойові дії, ми прийняли рішення, що разом підемо виконувати свій громадянський обов'язок. У нас є ще один третій брат. Він знаходиться вдома, дивиться за нашими сім'ями. Допомагає. Допомагає. Він старший від нас, він трішки старший. Будемо говорити, так як я 71-го року народження, брат мій менший 75-го, а самий старший брат, він 63-го року народження. Він дивиться за нами сім'ями, допомагає нашому господарству, ми проживаємо в сільській місцевості. Ну, в мене на даний час є дві сім'ї, було дві сім'ї. Одна сім'я була ту, що я починав з молоду жити, зараз на даний час в мене друга сім'я. Є в мене жінка і є в мене маленька дитина. В один прекрасний час всі знали за ці события, тому що я знаходився тут, на передовій, правда, в Золотому. І в мене родився хлопчик. Син, зараз на даний час йому рік і 6 місяців, а тоді він рождався 14-го, 16-го він родився листопада, а 14-го було День козачества, День захисника вітчизни. І будемо говорити, як то підрозділом назвали його, Дімою, і росте хлопчик, от є і бажання захищати батьківщину, тому що покоління майбутнє, не говорити, краще жило, і не бачило цього, що робиться зараз, на даний час. Ми захищаємо своє майбутнє, ми хочемо будувати державу такою вільною, процвітаючою, і щоб нам ніхто не нав'язував своєї думки і того, як ми повинні думати і жити.